Привіт-привіт! Подивіться, який класний, дуже класний комплекток для дитини від бренду Enchanté. Він складається зі світшотика, а також практичних штанців. Дуже класно, ось такі фронти маємо з водогатиками і м'який, приємний до тіла трикотаж, адже в складі у нас 80% бавовни. Світшотик іде на довгий комфортний рукавчик з манжетиками, в кінці світшота також манжет і зручний круглий виріз горловини і легко тягнеться, тому не буде проблем з одяганням. Ось такі фронти по всій довжині і всередині легка махрова ниточка. Дуже приємна та м'яка до тіла малюка. Ось такі комфортні штанці спортивного крою. Вони йдуть зі зручного пояса гумочку, яку можна регулювати шнурівочками. Всередині також легка махрова ниточка і зручні завужені донизу, тому закінчується манжетка. Дуже класний комплект, дуже комфортний, тому він ідеально підійде для щоденних прогулянок та навіть подорожей. Його можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Але перед покупкою обов'язково приділіть хвильку вашого часу та загляньте в таблицю реальних земель на нашому сайті, щоб вдало обрати розмір. А ми вам бажаємо вдалого шопінгу!